Вони не лише не опустили рук, а й щосили допомагають тим, хто цього потребує. У Запоріжжі вже 5 років діє громадська організація, яку створили дві вимушені переселенки. 2014-го вони, як і тисячі інших донеччан, тікали світ за очі з буремного Донбасу. Анастасія та Світлана познайомилися вже на мирній території та об'єднали зусилля, щоб покращити життя тих, хто постраждав від конфлікту. Консультують, як відновити документи, отримати соціальну допомогу, знайти житло. Маленькими кроками наші героїні активно сприяють інтеграції своїх земляків у місцеву громаду. Завдяки своєму досвіду та лідерській позиції жінки часто стають ключем до миру. Про це свідчить дослідження ООН. Жінки. Що більше прав та можливостей жінок у громаді, то швидше і є економічне відновлення та подолання бідності. Огромном количестве организаций, о той огромной деятельности, о том влиянии, которое они имеют на социальные процессы в нашем государстве, у меня не было никакого представления. Нині вже знана в Запоріжжі громадська діячка Анастасія, в минулому бухгалтерка. За фахом працювала до початку воєнного конфлікту в рідному Донецьку. Її доля схожа на тисячі історій донечан. Страх, обстріли, втечі з родиною стрімголов і вільна територія, наче ковток свіжого повітря. Мост, і він був повністю розукрашений, огромний, над дорогою. Він був розукрашений в тона українського флага, і я так запомнила це. Для мене це було, фух, слава Богу, ми в місті, ми вдома. У новому оточенні 42-річна Анастасія зрозуміла, її світогляд змінився. У Запоріжжі вона познайомилась з переселенкою та колишньою екологиною Світланою. Світа мене пригласила побути волонтером. І подруги заснували громадську організацію «Донбаська ініціатива міст», аби допомагати землякам, чию долю понівечила окупація. Маленький комфортний офіс організації – місце, де волонтерки щодня приймають безліч дзвінків та генерують ідеї. Інформаційна підтримка внутрішньо переміщених осіб – лише одне із їхніх завдань. Для цього створили тематичний посібник. Тому що людина дзвонить, каже, в мене там, мені не дають паспорт. Вони звертаються по соціальні виплати. Просто все розписано, як що робити. За 5 років вони організували десятки форумів та масових заходів, що сприяли інтеграції переселенців у місцеві громади. Запоріжці побачили, що переселенці такі ж самі люди, що у них такі ж самі проблеми, як і у них. А ще діячки цьогоріч нарешті домоглися, аби переселенці на Запоріжжі, а їх тут понад 50 тисяч, змогли проголосувати на місцевих виборах. Ми приймали участь у масштабній адвокаційній кампанії, робили декілька флешмобів. Ми досягли своєї мети. Щоправда, за 6 років конфлікту на Донбасі житлові проблеми переселенців не вирішені. Я із Макіївки. Пані Лариса вже кілька років живе в гуртожитку. Умови скрутні, тож Світлана з Анастасією взялися шукати їй пристойніше житло. Це чоловік на своєму місці, чоловік, любящий людей, працюючий для людей. Дай Бог здоров'я. Діячки, які допомогли тисячам переселенців, певні, у кожної жінки є потенціал для об'єднання людей та соціального розвитку, навіть коли доводиться починати з чистого аркуша. За дослідженням ООН, жінки, що більше прав та можливостей жінок у громаді, то швидше економічне відновлення, подолання бідності в цій місцевості. Завдяки своєму досвіду та лідерським якостям жінки часто стають ключем до миру. Первые, кто отзываются на какие-то изменения и люди, которые хотят что-то сделать, наверное, это женщины. Я даже рада, что я сменила свою деятельность. Мне очень нравится то, чем я сейчас занимаюсь. Работать с людьми, помогать тем, кто в этой помощи нуждается, поддерживать женщин. Христина Величанська, Андрій Пощів, Артем Деженков, Факти, ICTV.